Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую мить за нею Господа моліть. Саме ці слова Тараса Григоровича Шевченка стали для України цьогоріч як ніколи важливими та пророчими. Такими ж важливими, як і сьогоднішня дата. 9 та 10 березня в Україні відзначають і вважаються шевченківськими днями. З цієї нагоди тут у центрі Тернополя біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка влаштували захід його пам'яті. Детальніше прошу вже подивитися. Слава Україні! Сьогодні 10 березня 2022 року. Відвідувачі Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення прийшли сюди, до Тараса Шевченка. Прийшли сюди, щоб віддати йому шану, тому що саме він розпалив дух українців і змінив свідомість без єдиної кулі. Відвідувачі Тернопільського територіального центру завжди відгукуються на різні події і беруть активну участь у житті краю. Сьогодні ми знаходимося у часі Страсного посту. І ми бачимо, який хрест тяжкий несе Україна через війну з московським окупантом, з монстром, який хоче нас змести з лиця землі. Тому сьогодні ми будемо говорити «Слава Україні!» Збройним силам України. Будемо співати, тому що дух Шевченка, мені здається, збунтувався і підняв дух всіх наших патріотів, які веде нас до бою, до перемоги. І перемога обов'язково буде за нами. А ми стоїмо на сторожі слова, на сторожі української мови, на сторожі України. І я хочу представити вам зараз хор «Золоті журавки», який створився при цьому ж центрі. Керівник, заслужена артистка естрадного мистецтва України Людмила Червінська. І ми розпочинаємо наш захід піснею на слова Тараса Шевченка. «Реве та стогне Дніпр широкий». Українське слово
Українська пам'ять незнищена. І ми будемо вшановувати наших героїв, наших світочів, навіть під бомбами, навіть під кулями. Бо ми, українці, навіть під кулями будемо садити калину, будемо сіяти чорнобривці, будемо носити вишиту сорочку і будемо співати українських пісень. Бо поки живе пісня, живе українська нація. І ми боремося. І будемо боротися за свої цінності. Я зараз прошу до слова Марію. Буде зараз читаємо вірш «Розрита могила». Хто читає вірш, автори, прошу сюди. Василь Кирич, Марія Онисків, Любов Локита. Прошу, дівчата, хлопці. Світи тихий! Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Ти рано до схід сонця Богу не молилась, ти діточок непевних звичаю не вчила. Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Україно, панувати будеш. На четверо розкопана, розрита могила. Чого ви там шукаєте? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то! Якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, і мати не журилась. Відвідувачки територіального центру при театрі «Оберіг» тріо «Калинонька» «По діброві вітер виє». По діброві вітер виє, гуляє по полю. Рай дороги не тополю до самого долу. Рай дороги не тополю до самого долу. Дорогі друзі, сьогодні ми воюємо з терористами, загарбниками. І не одна дівчина з чорними бровами плаче, хоронячи і ховаючи в землю свого коханого. Не одні чорні брови сьогодні в смутку. Але ми та нація, яка вибере, виживе, вимолить у Господа перемогу. Нащо мені чорні брови? Розказує вірш Ірина Демчук. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не питають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі,
жалібніше, щоб вітри почули, що понесли буйнесенькі за синіє море чорнявому, зрадливому на лютоє горе. В цей день не треба ні вітань, ні квітів. Весна до нас ще не прийшла в серця. Нема нічого найціннішого у світі, ніж перемога українського бійця. І ця перемога прийде, тому що нам ніхто не заборонить поміняти наш прапор на прапор ворога. Ми маємо свій синьо-блакитний і червоно-чорний. Це ті кольори, за які гинули українські солдати, українські захисники, українські повстанці. За українську пісню сажали в тюрми, за вірш український знищували, за тризуб український ставили до стіни, щоб розстріляти. Заспіваємо пісню «Два кольори». Виконує заслужений діяч естрадного мистецтва України Валерій Богаченко. Слова Дмитра Павличка, музика Олександра Білаша. Як я малим збирався на весні, і ти у собі незнаними шляхами сорочку мати вишила.
Нехай завжди живуть наші герої, нехай завжди живе українська пісня, і нехай завжди буде незнищенною українська держава. Наші хлопці настільки борються сильно, настільки міцно і віддано, що земля горить під москальськими окупантами. І так буде кожен, тому що ми любимо свій край, ми боремось за нього. Ми стали пліч-опліч кожен на своєму фронті і наближаємо перемогу. І як сказав, завершуючи наш захід, хочу словами Тараса Шевченка: «Борітеся, поборете! Вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая». І нехай так станеться. Слава Україні! Нагадаю, ще раз зараз ми знаходимося біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Тут зібралися усі, аби вшанувати його пам'ять, його пророче слово. Зокрема, декламували вірші, співали пісні. Окрім цього, пригадали і сказали декілька слів про наших військових, які зараз гинуть на сході України.